43 військовослужбовці поповнили лави Національної гвардії України. На території військової частини 30-39 призовники знаходяться з травня. Після підготовчого періоду складають військову присягу. Серед них і 21-річний Олександр Коробець з Южноукраїнська. Протягом місяця солдат встиг себе зрекомендувати та отримав грамоту від командування частини. Солдат нестиме службу півтора року. Закінчив 9 класів школи, не повністю середню освіту, після цього здобув середню спеціальну освіту за освітою електрогазозварник. Потім працював та прийшов служити. Обов'язок кожного хлопця, там, мужчини, а так і по душі також, особисто мені. На присягу до військовослужбовців приїхали близькі та рідні. Світлана Коробець каже, пишається єдиним сином. Він дуже сюди хотів довго попасти. Тому ми попали в 21 рік. Взагалі, в наш час військова частина пропонує дуже багато для молодих офіцерів. По-перше, це вихованість, дисципліна, це раз. По-друге, це гарний заробіток. По-третє, це багато умов для подальшого зросту. Вони мають право навчатися далі у закладах і мають отримати якісь офіцерські звання подалі. Тобто це майбутнє України. Якщо у нас ще Україна буде дисциплінована і завжди йти на такому шляху, то взагалі все буде добре. Підтримати онука приїхав і дідусь Григорій Стаценко. Настоящий солдат. Не опозорив мою гідність як солдата старого покоління. Я служив своє время в Германії в 71-73 році. Армія була настояща, сам при Союзі, що це. Тепер дивлюсь, армія возрождається з таким вже гордістю. Ми вже за нашу армію думаємо. Він спортивний такий парень, він підготовився дуже хорошо до армії. І я думаю, що з нього буде дуже добрий солдат. Священник прочитав молитву та благословив новобранців. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством. Завжди, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Солдатів нагородили грамотами за наполегливість та старанність, яку ті проявили протягом першого місяця служби в частині. Були заняття з тактичної підготовки, з строєвої підготовки, з радіохімічної підготовки та інших предметів, які вони навчалися не тільки на базі військової частини, а й ще на нашому військовому стрільбищі. Також були проведені бойові стрільби з ними та військове злагодження відділень. Дмитро Горбачик каже, військовослужбовці, що мають вищу освіту, служитимуть рік. Ті, що мають середню освіту або освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста – півтора року. Військовослужбовці строкової служби не будуть перебувати і не будуть виконувати службові бойові завдання в зоні операції об'єднаних сил. По завершенню заходу нацгвардійці заспівали військово-патріотичну пісню під акомпанемент військового оркестру. Катерина Балєєва, Василь Філімон, новини, ЮА Миколаїв.